Сьогодні він радо приймає гостей, привітання та подарунки. І зізнається, жодного разу не пошкодував, що обрав шлях військового та пишається синами, які пішли його стежиною. До лав армії Василь Таран потрапив у далекому 44-му 17-річним юнаком. Просився добровольцем на фронт, мав на те свої причини. Два його брати загинули, третій повернувся з війни скаліченим. Василь прагнув довести справу братів до кінця. Проте на Другій світовій воювати не довелося. Дороги військового пролягли через Дальній Схід, Німеччину, Кубу. Випало нести бойове чергування і на Карибах, а зрештою в Кривому Розі. Я дзвоню начальнику артилерії армії, він говорить, прийдеться тобі їхати на Дальній Восток. Я говорю, так як так? Ви ж знаєте, откуда я прийшов. Він говорить, ну ладно, я щось зроблю. Вони взяли начальника штабу з Криворозького дивізіону, відправили туди, в той дивізіон, а мене в Кривий Рог направили начальником штабу. 63-му. І от з тих пор я і 6-7 років прослужив в Криворозькій дивізії. Скрізь за чоловіком їздила дружина, що подарувала йому двох синів. Не брав лише у небезпечні відрядження. Подружжя вже понад 60 років разом. На Кубу не брали, не брала мене на Кубу. Там війну ждали і не взяв. 64 роки. 64 роки скоро. Немного. Ще мало. Ми ж ще молоді. 90. Це ж ерунда. Теперішні військовослужбовці кажуть, такі як Василь Семенович – приклад для них. Хочу висловити слова вдячності і побажати, щоб такі люди як можна більше жили на цьому світі. Тому що наше покоління дивиться на них, переймає в них саме краще. Ну і в подальшому ми обіцяємо, що приложимо всі зусилля, щоб в нашій державі був спокій і мир. Він частий гость в бригаді, на всіх мероприятиях, виступає перед личним составом, займається воспитанням подрастаючого покоління зі школи, бригади, в інститутах, на всіх мероприятиях нашого міста. Ми від імені всього ветеранського составу нашої бригади прийшли поздравити Василя Семеновича, пожелати йому довгих років житті, оптимізму, залишатися таким же активним, яким він був до сих пор і буде, сподіваюся. Друзі, що завітали на день народження, домовилися з Василем Семеновичем про зустріч і в наступний ювілей. Юлія Стахальська, Борис Торохтій, програма «Місто».